Привіт-привіт! Рада вас бачити. Сподіваюся, ви там добре, у вас все складається гарно, ви встигаєте відпочивати, а також не лінуєтеся і виконуєте свої домашні завдання. Дивіться, котики, у нас з вами знову новий автор. Його ім'я Олег Ольшич. І пригадуєте, ми з вами вже говорили колись про Олександра Олеся, так от, це його син. Ну, тобто така літературна сім'я була, але вони доволі були різними. Але зараз не про те, зараз про ваше домашнє завдання насамперед. Візьміть, будь ласка, свої конспекти і запишіть 7 фактів з моєї розповіді. Тобто я розповідаю, а ви відповідно нотуєте якісь дані, які почули від мене. Це по-перше, і вдома допишете ще 7 фактів тих, що я не згадала. Тобто прочитайте декілька статей або ж подивитеся відео і чекатиму на ваші відповіді. Так от, Олег Ольшич, він народився у 1909 році і народився в місті Житомирі. В сім'ї, як ми вже згадали, письменника і ветеринара Олександра Олеся та вчительки. І з малку він мав дуже багато талантів. Це дитина, яка навчилася читати в 3 роки, в 5 років вже написала п'єсу, страшенно любив малювати, грав на фортепіано, на скрипці. Ну, як кажуть, талановита людина, талановита у всьому. Так от, він був саме такою дитиною. І згодом їм з сім'єю довелося переїхати. Вони переїхали у Прагу, але там він і буде вчитися, і повернеться додому в країну. Це не змінило його такого патріотичного ставлення до свого краю, бо він немало зробив для України. Так от, він дуже любив мандрувати. Це такий цікавий факт про нього. Ну, не було в нього такої можливості, щоб їздити там за кордон далеко чи якось так, та? Але він от брав декількох товаришів і чи потягом, чи просто пішки він вирушав і досліджував всілякі околиці. Це його дуже цікавило, дуже надихало і любив він ось таку справу. У 23 роки він вже захистив докторську дисертацію в Карловому університеті у Празі. І в нього тема була така, що стосувалася археології. Так от, він перш за все археолог. Тут дуже цікаво, бо його батько, крім того, що поетом був, та він був ще й ветеринаром, а він, в свою чергу, був археологом. І от він спершу став відомим археологом, адже він працював в університеті, писав статті і брав участь в експедиції. І оці його дослідження друкувалися в Англії, Німеччині, Чехії, Югославії, яка існувала в той час. Тобто він був також і науковцем, людиною, яка досліджувала археологію. Добре, дивіться. Тепер щодо того, який він був з себе. Його перша симпатія, Марина описує його так. Олега не можна було не примітити. Високий, трохи горбився, ніби соромився свого зросту. Чемний, але різкуватий. Не полюбляв краваток, ходив по-словацькому, комір сорочки поверх піджака. Олег був дуже подібний виглядом і вдачею до свого батька. Світла, кучерява чуприна, скромна, ніби засоромлена усмішка, лагідність і м'якість поведінки, тонке почуття гумору, що часто переходило в досить їдку, але бойливу, завуальовану іронію. Так, він справді, як вона тут згадує, був високим на зріст і різким. Що мається на увазі в цій різкості? Це не те, що різкий в поведінці до людей, але він, коли йшлося про якісь моральні речі, чи коли йшлося про майбутнє України, про її самостійність, він справді був різким і він не терпів приховувати правду. І от батько його завжди звинувачував, що там, сину, ти занадто різкий, це погано закінчиться, ти знаєш, який зараз час. Але він не слухав і він навпаки казав, що тобто, я маю рацію, а ти, батьку, пишеш, твої твори радше написані для гімназисток і
телеграфісток. Ну, тобто такі просто, щоб почитати і розслабитися. Ну, справді тут є якась рація, оскільки Олег Ольжич, він свої твори дуже різко отак видавав. Ти коли читаєш його вірш, от одразу розкладається все чітко, що він хотів цим сказати. Він не ходив кругом туди-сюди, там художні засоби, як би це подати, завуалювати, приховати. Тобто він справді, ви будете читати його поезії, ви побачите, наскільки це відчутно, так? А батько ж його був трішки м'якшим і більш ліричною душею. І, ну, насправді, життя його закінчилося трагічно. Ми вже сказали, що він з вами був, що він, ми вже з вами сказали, що він був страшенним правдолюбом. Так от, в 38-му він взяв участь у проголошенні Карпатської України. Ну, Карпатська Україна – це було таке утворення політичне, коли розпалася Австро-Угорщина, стала Чехословаччина, вони намагалися здобути свою автономію в складі Австро-Угорщини. Тобто це такий був крок до незалежності України, і була така спроба зробити нашу країну незалежною, але згодом це все завершилося трагічно, він попав у полон і дивом звідти вийшов. І в 38-му році він брав участь у цій проголошеній Карпатській Україні, а в 41-му вступив до лав організаторів Української національної ради в Києві, і вона мала на меті відновити українську державність. Але ви розумієте, що в той час були дуже сильні репресії, в той час дуже були сильні обшуки людей. Так от, за свої погляди, йому довелося поплатитися життям насправді, бо його гестапо заарештувало 25 травня 1944 року на квартирі в Львові. Ви розумієте, гестапо – це така таємна політична поліція, які шукали людей, які були проти нацистського режиму. Ну, тобто вони вловили їх і катували. Так само насправді закінчилося і життя Олега Ольжича. Його відправили в концтабір, жорстоко катували впродовж 2 тижнів, але він відмовлявся від будь-якої співпраці з німцями, і його фраза така ключова в цьому всьому. Зараз я прочитаю, щоб не помилитися. Українські землі є життєвим простором для українського народу, тому будь-якого окупанта били і будемо бити. Тобто він відстоював насправді свої всі погляди, ну, за незалежність, про незалежність України до кінця. Він не скорився, і в ніч на 10 червня він від тортур на черговому допиті помирає, і вже після його смерті, через місяць, народжується його син, бо він одружився був з дівчиною Катериною рік тому, ну, тобто в 43-му році перед смертю, і в нього народився син, якого теж на честь Олега Ольжича назвали Олегом. Отож, на домашнє завдання я прошу вас прочитати ще деякі факти з біографії Олега Ольжича, виписати те, що ви почули від мене, 7 фактів з моєї розповіді, а також допрацювати і теж особисто своїх 7 фактів дати. До побачення, гарного дня усім!